Вітаю, ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. Красилівська громада таки розширила свої межі. До складу ОТГ приєднали Лагодинецьку сільську раду. Зробили це рішенням міської ради після позитивного висновку обласної державної адміністрації. Тепер Красилівська громада включає 8 сільських рад. Після висновку обласної адміністрації наше остаточне рішення про об'єднання з цією сільською радою. І початок процедури реорганізації, організаційні питання, там різні були прийняті відповідно до вимог законодавства. Медицина доступна кожному. У селі Купин Городоцької ОТГ відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Новий заклад охоплює понад 2000 людей з 4 населених пунктів. Доступна медицина тепер доступна у Купині, що у Городоцькій ОТГ. Тут напередодні відкрили 11 із 27 запланованих амбулаторій. Я би хотів, щоб таку можливість працювати в таких умовах мали всі лікарі, скажімо, в Україні. От. По-перше. По-друге, у нас є все необхідне для роботи. Місцеві кажуть, відкриттю нового закладу раді. Проте зазначають, окрім новозбудованого приміщення, потрібен медичний персонал, якого поки що немає. Раз в тиждень він приходить. Правда, подзвонити він приїжджає, до нього їздять, як треба. Общому обслуговуванню тільки що мало, треба ще одного врача. Амбулаторія забезпечена всім необхідним. Тут є і обладнання та автомобіль. Передбачено тут і житло для лікаря. Загальна вартість закладу складає понад 8 мільйонів гривень. 10% від цієї суми – кошти громади. Тут амбулаторії чекали жителі не тільки нашого села, а й сусідніх сіл, тому що буде на обслуговуванні є жителі і Сочинянського, Старостинського округу, і там Велика Левада, Нова Пісочна, Стара Пісочна. А на Старокостянтинівщині будівництво амбулаторії триває. Медичний заклад зводять у Самчиках. Вартість проєкту становить 8 мільйонів гривень. Частина коштів – з державного бюджету, ще частина – з районного. Амбулаторію забезпечать усім необхідним медичним обладнанням. Для лікаря закуплять службове авто. У Кам'янець-Подільському взялися налагоджувати транспортне сполучення з Довжком. У цьому напрямку раніше працювало декілька маршрутів. Однак перевізники скаржилися, що це не рентабельно. Тому людям доводилося йти до зупинки близько 2 кілометрів. Новий маршрут 1А відтепер перевозитиме людей із Довжка до міста і назад. Працюватиме автобусне сполучення протягом місяця у тестовому режимі. За цей час транспортне управління має порахувати пасажиропотік. Довжок вже на сьогоднішній день – це Кам'янець. І люди працюють в Кам'янці, вчаться в Кам'янці, і ринок у Кам'янці-Подільському. Тому нема про що розмовляти, треба в кінці кінців місту якимось чином спробувати забезпечити пасажирські перевезення тих людей у саме місто. Чемеровецьке ОТГ долучилося до всесвітньої акції «16 днів проти насилля». Стартувала вона 25 листопада та триватиме до 10 грудня включно. За цей час правоохоронці, соціальні працівники проводять різноманітні лекції та заходи. Усе, аби попередити насилля у сім'ї. Не залишилася осторонь і Чемеровецька громада. Соцпрацівники ОТГ навідалися до перинатального центру. У Славутській ОТГ капітально ремонтують будинок культури. У самому приміщенні роботи майже завершені. Наступному році облаштують фасад. Поруч клубу знаходяться школа мистецтв та пам'ятник Кобзареві. Тож це місце – культурна зона для міста. У приміщенні робиться капітальний ремонт. Там змінюється і сцена, там змінюється і глядацька зала. Капітальний ремонт відбувається. У Даражні відзначили День місцевого самоврядування. У будинку культури організували святковий концерт. Місцеві танцювальні та вокальні колективи вітали усіх присутніх. Також грамотами та квітами нагородили ветеранів цієї справи. Хочу подякувати ветеранам, які працювали над розвитком нашого міста, над розвитком нашого району. Хочу побажати далі, щоб тільки кожного з вас чекав у житті успіх, плідної праці, натхнення в роботі, вдячних жителів, щоб жителі розуміли, що ви робите. Це були усі новини громад на сьогодні. Більше про новини з околиць нашого краю розкажемо у наступних випусках.